Пару колен і будеш окей. Та дівчинка буде мати треба. Ти будеш коло неї стояти, то є. То добре, ти окей. То ти. Пані Догорове, де та є пані? Догорове, нема? Я не знаю, не знаю. Тут, вставайте, ми тут зараз приходимо. Доні, чекайте, чекайте. Де несе таго? Ключі всередині, так го понесеш, тримай, так го. І те так поворі, гарно, а ви хлопчик коло з боку, так маєте йти, а ви за ним. Станьте тут, я зараз вам скажу. Хами тут. Дірка. Окей, тут. Тут останьте. Добре, ми вже зробили. Так. Добре. Ставте їх тут. Перших дверей. Thank you.
Sláva Isusu Christu. Sláva Ti. Vaše excelencie, vysokopreosvěšený náš vladyko, byli v 1037 roce náš slavný kijevský kňaz Jaroslav Mudrý pobudoval na Золотих Воротах в Києві храм Благовіщення Божої Матері, то звелів завісити на цих воротах напис «Радуйтесь, чесний граде, Господь з тобою». Цими радісними марійськими привітаннями вітаємо вас, дорогий наш владико, сьогодні, у цю неділю хрестопоклінну цього нашого великого марійського ювілею і кажемо до вас, радуйтеся, дорогий наш архіпастирю, Господь з вами. І благодарячи Всевишнього, що дав нам цю велику ласку бути учасниками в цю хрестопоклінну неділю нашого ювілейного року, архірейської благодарної служби Божої, перший раз в цьому нашому святпокровському храмі, умильно просимо тепер вас попередити цю архірейську богослужбу наперед відкриттям цих двох пропам'ятних таблиць нашого великого ювілею, тисячоліття християнства на наших рідних землях. А для вияву на вашої духовної зверхності прийміть, просимо вас, у ці символічні ключі від храмів, сердець усього нашого Божого тут люду під звуки благодарної пісні. Хай буде ім'я Господне благословенне від нині і до віка. Зараз заспіваємо. Буде ім'я Господне благословенне, від нині і до віку. Царю небесний, утішителю душі істини, вичай сповняє, проще благий жизни подателю прийде і зустріться в нас, і очистити нам нашої спаси, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий крепкий,
святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвятий і немощі наші, і не благороди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам несь, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо довгникам нашим. І не веди нас у спокусу, а ізбави нас від лукавого. Царство і сила, і славу, та й сина, і Отця, і Духа Святого, і на віки вічні. Чисти своєї матері, преподобних і боносиці наших, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіко любить. Yeah.
ти, не пом'янувши собі себе до Аллаху, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Thank you.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, брати і сестри, мабуть, ви будете пригадувати собі, якою великою сенсацією була з 10 років тому телевізійна програма «Roots» – «Коріння». Мабуть, ніколи ніяка телевізійна програма не мала стільки глядачів, як ця. Буквально сотки мільйонів людей дивились на цю програму. В Північній Америці, тут в Англії, в Франції, в Німеччині, всюди, буквально по цілому світі висвітлювали цю програму. І широко розписувались про неї, аналізували її зміст і значення. Історія цієї програми загально дуже добре знана, що один чорний американець, негр Елен Гейлі, постановив собі відшукати свій етнічний корінь в середущій Африці. І він їздив, робив розшуки, збирав документи, а потім взяв і написав книгу «Roots». Вона розійшлася мільйонових примірниках і була переложена на різні мови світу. І опісля на основі тої книги зроблено той фільм і ту телевізійну програму. Та книжка, як і фільм, викликала таке за велике зацікавлення і мали такий відгук, бо зачепили вони одну дуже важну, основну людську потребу. Дуже важну психологічну потребу, що кожна людина має. А саме знати, хто вона є. З
знати відків на походить, знати свій корінь, знати свою минувшу, знати свою історію, що там сталося, які там події подвиги були. Бо історія – це і учителька життя. І хто не знає історії, звичайно, повторяє її блуди. Так як дерево не може стоятись без коріння, так само і народ не може вдержатись без коріння. Христос каже, що тільки той дім стоїться, що збудований на сильному фундаменті. Найважніші і найсвятіші моменти нашого людського життя – це є річниці, аніверсарії, ювілеї. Тобто відтворювання якоїсь події, яка сталася давно тому. Господь Бог, бачите, наділив людину річними дарами і силами, і прикметами. Бог дав нам розум, щоб пізнавати правду. Дав нам волю, щоб любити і хотіти. Дав нам річні смисли – очі, вуха, дотик, смак і так далі. І між тими Божими дарами є дар пам'яті. Пам'ять – це є сила, Богом нам дане, при помочі якої ми зберігаємо знання якоїсь події, яка сталася давно тому. Пам'ять – дуже важлива і свята річ. Без пам'яті ми б ніколи нічого не навчилися. Без пам'яті наше життя було б дуже плитке, було б порожнє. Пам'ять – дуже важна річ. Як людина стратить пам'ять, вона дуже нещасна, мізерна. З такою людиною вже просто не можна мати нормального людського відношення. І тому, що пам'ять така дорога, ми її зберігаємо. Ось ми робимо фотографії, щоб зберегти пам'ять. Малярі малюють образи, щоб зберегти пам'ять. Ставимо пам'ятники, як, наприклад, і таблиці, що ми сьогодні посвятили, на пам'ятку того нашого тисячоліття. Модерна техніка має комп'ютер, memory bank, щоб зберегти пам'ять. Пам'ять – дуже дорога і цінна річ. І при помочі пам'яті ми собі пригадуємо давним-давно минулих подій і звертаємо певну увагу на деякі спеціальні важні моменти. Наприклад, кожен із нас щороку пригадує свій день, свій народження, свій birthday. І той день ми відмічуємо, він інакший. Ми його святкуємо. Бо той день означає початок нашого існування на цьому світі. І тому він має окреме місце в нашій пам'яті. Або як люди радо і з великою веселістю справляють ювілеї супружого життя. 25-ліття, 50-ліття. І дійсно тоді стараються неначе відтворити той шлюб, який стався 25-50 років тому. Приходять до церкви, відбувається окрема молитва, окремий чин, відновляють свій шлюб на обіди, сходяться гості, відтворюють ту подію, той шлюб, який стався 25-50 років тому. Це і дуже важні і святі моменти нашого людського життя. Коли такі речі, такі важні, вже звичайно, людському житті, вони ще важніші у духовному житті, у нашому відношенні до Господа Бога. Бо ось, дорогі, присвідіться, що церква робить щороку своїм церковним календаром, своїм церковним роком. Щороку у церковному календарі ми пригадуємо собі і відтворюємо найважніші події чи таїнства життя Ісуса Христа чи Божої Матері. Ми при помочі символів, ритуалу, чинів різних, церемоній, ми відтворюємо ті речі. І так, щороку ми пригадуємо собі найважніші події відкуплення і спасення. І тоді Ісус Христос, наш Спаситель, стає ближчий нам. Ми Його пізнаємо через таке щорічне повторювання. Ми Його приймаємо, Він стає частиною нашої душі, нашого серця. І тоді наше життя є більш подібне до його життя, ми знаємо, хто він є, і ми провадимо своє життя згідно з тими правдами, які ми.
починаючи він Пилипівкою, 5 чи 6 тижнів перед Різдвом, і той різдвяний час триває аж до Стріпеня, то значить, що є кілька навіть тижнів різдвяного часу. Бо людина потребує часу, щоб зрозуміти, схопити ту неймовірну правду, що Бог нас так полюбив, що Сина Свого Дородного післав. А найважніше таїнство життя Ісуса Христа, нашого Спасителя, Його воскресення, Його смерті, воскресення, ми пригадуємо собі і відтворюємо не тільки одним днем Великодня, і не тільки тим 40-дневним постом, що попереджає Великдень, і не тільки тим 40-дневним попраздинством, що триває аж до Воскресення, але властиво Христове Воскресення ми пригадуємо собі і відтворюємо кожної неділі. Кожної неділі ми співаємо воскресні тропарі і кондаки, воскресні антифони. І хоч Ісус воскрес із гробу майже 2000 років тому, та подія не втратила нічого зі своєї актуальності. Вона така сама важна для нас сьогодні і живемо тепер, як вона була для апостолів в той день, коли Ісус вперше тріумфально вийшов з гробу. І тому, що вона така подія така важна, ми її щонеділі пригадуємо собі, відтворюємо собі і запізнаємося з нею, засвоїмо цю правду і тоді стараємося жити після неї.
завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Боголюбивого єпископа нашого Кир Михаїла, нехай помняне Господь Бог в царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Святійшого Вселенського архієрея нашого Івана Павла Побримського, блаженнійшого Верховного архієпископа нашого Кира Мирослава, Преосвященнійшого митрополита нашого Василія, боголюбивих єпископів наших, всечеснійшого отця нашого архімандрита Івана, протігумна Михайла і весь священ.